Однією з найбільш стереотипних ознак вілікоросов є пияцтво. І цей стереотип сформувався не вчора, не через безліч ми Всього хорошого! хорошего руські ідуть Колосальну національну проблему московицького пияцтва дипломати митці та дослідники фіксували ще здавна. Ось тільки погляньте на цю картину Горохова. Боляче дивитися на цього хлопчика, який здається, готовий битися і бути побитим цим пияком. Ось іще одна річ: вже Корозухіна, п'яний батько сімейства. Тут, у божевільному погляді білогорячечника, весь руський дух, хіба ж ні. Цих картин не знайдеш в руській Вікіпедії, і хіба ж це дивно, вони підважують вілічі її народність. А ось взагалі хрестоматійна, не пущу Владимира Маковського. Тут показано пияцтво не як самотній феномен, що живописав іще піров, а як загрозливу соціальну пошесть, що приносить вілікоросам героям картин глибокі душевні рани. Картина ж Василія Пірова, сільський хресний хід на Великдень, вражає сміливим змалюванням гидотного вілікоруського пияцтва, що було традиційним, вочевидь, і серед так би мовити, осіб духовних. Чи ж не про цю проблему сербський священник Юрій Крижанич писав: ніде на світі, крім однієї московицької держави, не видно такого мерзенного пияцтва, вулицями у бруді валяються чоловіки і жінки, миряни і духовні, і багато від пияцтва помирають? Утім, друзі, давайте будемо відвертими: хіба ж в українському живописі не було п'яних? Той же Микола Пимоненко і навіть Іван Айвазовський. Писав їх дуже колоритними, і тут комізм та трагедія змішалися в одне. Та й взагалі, хіба не пригадуєте, що Тарас Шевченко нібито страшенно любив випити, і останнім часом йому повертають цю забронзовілу славу простого хлопака розбишака і модника, який не цурався чарки, а зовсім не пророка? Чи дійсно пиятика проблема саме московитів, Чи й українці тут не відставали? Як так історично склалося, що Великороси – п'юща нації, і чи не спилися українці якраз поряд з нашими імперськими совєтськими братушками? Я вам покажу цікаву соціологію щодо вживання алкоголю в Україні і на Росії, і ви зрозумієте, наскільки суттєво відрізняються наші алкогольні звички від ворожих? Повірте, буде цікаво, місцями страшно, але зрештою ви потішитеся. Адже передовсім я надаватиму слово мистецтву. Ви дивитеся канал Культур Тригер, я соціолог культури Богдан Олег Горобчук. І сьогодні я покажу, як трактували росіянське паяцтво митці, і дипломати, і чи було щось подібне в українському мистецтві. І поки ви ставите цьому відео вподобайку, а також підписуєтесь на наш канал, я почну. І як не парадоксально, з прикладів, що демонструють по українськи. І зроблю це, показавши вам хрестоматійну картину Миколи Пимоненка додому. Адже кого ж тут зображено, якщо не затятого пияка? Ого, невже українці так і увійшли в історію мистецтва завдяки Пимоненкові, як пияки та підкаблучники? Адже погляньте на цю жінку, вона дасть йому прочухана, можете не сумніватися. Цікаво, що цей образ хисткого дядька став настільки популярним в народі, що алкогольний виробник Шустов вкрав його у Пимененка і наніс на пляшки зі своїм спотикачем. До речі, назва також явно українська, що натякає на те, що цей напій прийшов до Великоросії саме з України, чи не так? Це я звертаюся до наших потенційних коментаторів, які мені неодмінно закидатимуть вигороджування України з алкогольної мапи світу. Ні, ми були на цій мапі, безумовно, але у своєрідний спосіб геть в інший ніж московити. У Пимененка іще є зображення п'яних. Ось дивіться, тут жахливо п'яний, вочевидь, батько сімейства, йде за молодятами. А ззаду йдуть іще два налигані чолов'яга, ледь не падають. Але хіба далеко треба шукати подібні образи? Згадайте знамениту Гоголівщину. У, мабуть, найіконічнішій ночі перед Різдвом ледь не всі пригоди старших чоловіків побудовані довкола алкоголю. А іще ще раніше Іван Котляревський у своїй Енеїді показав увесь спектр алкогольних напоїв України. Може, ще й не весь. Котляревський згадує в Енеїді ось такі слова пов'язані з алкоголем: пиво, мед, і, зокрема, мед Охтирський, а ще Рейнське вино з кардамоном, сивуха, варенуха, Брага, Пальонка, Горілка, Слив'янка, Калганка, Деренівка, Будянка, Кримська долівка, горілка з імбером і ще багато всього різного. А якщо ви почитаєте Енеїду уважніше, то запросто натрапите на соковиті описи пиятик та не менш соковиті описи похміль. Оцінить. Щодень було у них похмілля, пилась горілка, як вода, щодень бенькети, мов весілля, всі п'яні, хоть посунь куди. Та що нам казати, такий доволі екзотичний напій, як чай, Іван Котляревський згадує лише раз, і то оцініть у якому контексті: Турн, по воєнному звичаю з горілкою напившись чаю, сказать попросту п'яний спав. Тож мене зворушує, коли українці шароварництво ведуть саме від Гоголя. Та й у Котляревського було досить багато простоти. А ще самокритики, адже Запорозьку Січ він взагалі відчутно чи хвостив, пишучи: жінок там на тютюн міняють, вдень п'яні сплять, а крадуть в ніч. Нічого собі критика українства, так би мовити, зсередині, хіба ж не так? Гаразд, гаразд. Давайте ж розбиратися, чи дійсно таке розгульне пияцтво, яке й правда яскраво описує Котляревський, було українським повсякденням. Але почну з січі. У контексті повної цитати ця несподівана інвектива Котляревського в бік Запорізької січі читається геть інакше, ось як. Або отдам вас на роботу, запру в смирительних домах, там виженуть із вас охоту, содомить на землі в людях. Або я луччу кару знаю, ось як богинь я укараю, пошлю вас в Запорозьку Січ. Там ваших кавер зневважають, жінок там на тютюн міняють. Вдень п'яні сплять, а крадуть в ніч. Правда, ж одразу видно, що це все гротеск, буфанада і сатира, це просто залякування, якими Завес пресує богинь на Олімпі, і фраза про січту це звичайнісіньке стереотипне перебільшення. Енеїда Котляревського це дійсно геніальне перелицювання, метою якого була етнографічна фіксація українського буяння та різноманіття. І назви алкоголів для Котляревського, і описи бенкетів, і взагалі все це барокове бояння форм. Це зовсім не реалістська фіксація соціальних проблем. Ні, це великою мірою українське відлуння раблезіанства. Я обожнюю Енеїду Котляревського і вважаю її одним із центральних творів нашого канону. І алкоголізмом від неї навіть не пахне. Її коник це нестримна вітальність. Звісно, її елементом є й нестримність у святкуваннях. Утім, це ж передовсім про українське барокове поєднання верху та низу, змішування героїчного та буденного, підкреслену карнавалізацію. Але для ватанів та загалом українофобів цей гротеск Котляревського міг перетворюватися на негативний стереотипний образ. Для прикладу, через багато десятиліть після Котляревського на образі розгульної та п'яної січі. Генріх Сенкевич побудує свій образ українців у романі вогнем і мечем. Але давайте ж далі розбиратися із мистецьким боком питання. Адже цей гультіпака на картині весілля в Київській губернії насправді не п'яний без приводу. Він святкує, Імовірно, це дійсно батько одного з молодят, і він щиро радіє весіллю. Адже абсолютно ясно, що гулянка на весілля не має нічого спільного з побутовим пияцтвом. Моя бабуся розповідала, що іще ще в 50-х-60-х роках ХХ століття на Коростишівщині весілля святкували по три або й по чотири дні, і ніяка колхозна власть, я так розумію, протидіяти цьому не могла. Але ж весілля дуже важливе для українців сакральний час. Та й не лише для українців. Очевидно, що це універсально важливе свято, і те, що свято супроводжується алкоголем. Ну, для немусульман в Україні хіба ж це не було нормою? І так, я кажу тут не про побутове пияцтво, а саме про ритуальне, виняткове. Адже не щодня весілля буває в житті громади. Хіба ж не так? Але навіщо ходити аж до Пимоненка? Навіть етнічний вірменин Іван Айвазовський вдячно використовував українські сюжети в своїй творчості. Я вже чимало розповідав і про його численних чумаків, явно української теми. До якої він звертався протягом п'яти десятиліть свого життя, і про чудово написані очерети на Дніпрі та лід на Дніпрі. Але й теми українських весіль для Айвазовського були цікавими. Я знаю лише дві роботи з такої теми, і вони відчутно різні, і кожна по-своєму гарна. На жаль, рівень збереження тут не найкращий, але дієвих осіб ми можемо оцінити. Ось тут весілля висипалося із шинку і розсипалося довкола. Ось тут завзято танцюють чоловіки та жінки в національних строях. Ось просто з підводи наливають горілочку, тут уже когось ведуть з весілля додому. А Івазовського, який був уважним до українських традицій, адже навіть півня на Чумацькому возі зобразив, здогадайтеся чому. Явно не просто так він зображає червону хустину на патиці. Звісно ж, вона має глибоко символічне та етнографічно цінне значення. Тож і в Пиманенка тут вона не просто так. Якщо би ви хотіли сюжет про цю українську традицію, якою милувалося чимало художників, та й не лише українських, пишіть це в коментарі. Адже картин про українське весілля десятки, якщо не сотні, і серед них чимало про певні традиції не без алкогольного впливу. Ось вам останній день Георгія Білащенка. Очевидно, що тут люди добряче гульбенять, а ось тут сусіда везуть. Вже робота Івана Єжакевича. Це ніби зліпки з українських звичаїв, але що важливо, святкових, а не побутових. А я тим часом хочу подякувати нашим патронам, адже саме завдяки їм ви зараз бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на BuyMeACoffee та Patreon. і в мене гарна новина. Для усіх патронів рівня інфлюенсер, і вище ми от от відкриємо безкоштовний доступ до всіх лекцій, а патрони рівня публічна особа можуть отримати безкоштовний доступ до 10 лекцій курсу «Історія української культури, які я читаю цього семестру в академії імені Михайла Бойчука. Інформація про вступну кампанію до академії буде в описі до відео. Якщо ви бачите себе або рідних в креативних професіях. Раджу поцікавитися варіантами, доступними нашим абітурієнтам. Але повернуся до Івана Айвазовського. цього разу до іншої його роботи. Ясно, що дівчина тут намагається відібрати пляшку в кумедного чоловіка, напевно, її батька. А якщо уважно придивитися, за ними видно, як двоє жінок ведуть підпитого чолов'ягу. А зліва шинок, який залишила ця пара і, судячи з назви картини, з весілля. Гулянка для батечка завершилася, йому вже досить, і дочка веде його додому. Цікаво, що це картина пізнього Айвазовського, написана в 1891 році, як і картина весілля в Київській губернії Пиманенка, дає точно такий самий образ: дві жінки ведуть чоловіка повід руки, а він виписує мисліте настійкими ногами. Але погляньте ж на обличчя цих жінок. Обидві вони усміхнені. Ці молодиці цілковито свідомі того, що сила весільних звичаїв вікова і тверда, як криця, і тому пиятика під час святкування, тобто в небуденний час, це норма і тоді, і тоді. І жінки не опираються цій нормі. Вони веселі, радісні на їхніх обличчях вираз щирої радості життя, і Помоненко показує його неперевершено майстерно. Українки в Пимененка це не умовні етнографічні баришні, стилізовані та ідеалізовані, як у того ж Костянтина Маковського. Ні, у цих жінках повнота життєвого бояння, як у цьому образі із жнив, так і у цьому з весілля в Київській губернії, так і ось у цьому енергійному і водночас відкритому і чарівному образі жінки Пимененка. А чому тут дивуватися? Життя в Пимененка склалося якнайкраще. Він утік з депресивного Петербурга і щасливо жив то в Києві, то в селі Малютянка поблизу Києва. Мезеллою та Малюком були в місцевому музеї Пимоненка, бачили тут чимало цікавого, тільки шкода, що Лаврусь усе проспав. Але що точно варто усвідомити нам, Пимоненко був блискучим майстром. Так він уникав помпезності, він не прагнув ускладненості та штучності, але ж хіба це гріх? Пимененко, мало того, що сам був першорядним митцем, він іще й був потужним педагогом, учителем, зокрема, Казимира Малевича. Він писав не лише сільські типи та жанрові сцени, у нього є чимало вдалих міських сюжетів, а образи квіткарок міцно увійшли в міську іконографію, надихаючи потім того ж таки Малевича. Утім, ніде правди діти, саме сільські картини прославили Пимененка. Його етнографічний гопак придбав музей Лувр, а картина додому дійсно розійшлася тисячними, якщо не мільйонними накладами і не лише на спотикачі, але й на листівках та навіть на цукерках. Однак чи дійсно додому засвідчує український алкоголізм як соціальну проблему? Як мені видається, вона зовсім про інше, вона явно відштовхується від українського водевільного образу нетверезого, добродушного козака? У побутовій сцені із протистояння з дружиною. Це дуже проста наративна картина, вона прочитується елементарно. Він іде додому, вона чекає на нього з палицею, щоби дати прочухана. Пес сидить і чекає на пригоду. Він не боїться палиці, бо знає, що вона не для нього. Чи трагічна ця картина? Чи свідчить вона про сімейне насилля, про співзалежні стосунки, як це було з картинами Корзухіна? Що ж? Може й так, але я певен, що значно сильніше ця картина відсилає не до побутової сценки, а до української літературної та драматичної традиції. Я зараз поясню, чому так. Адже образ підпитого чоловіка, козака або селянина старшого віку та його розлюченої і жалючої дружиненьки українська класика. Таких образів чимало є у Миколи Гоголя, згадати хоча б Солопія Черевика та його кусючу хіврю. Але на мою думку, найбільш хрестоматійними образами тут є Омелько Кайдаш з його планомірним соціально обумовленим сповзанням від неймовірного таланту в стельмахуванні до загибелі через алкоголізм, І його дружина Маруся Кайдашиха, маючи сильний вольовий характер, всіляко чи хвостить чоловіченьке запаяцтво. Я певен, що ця сцена цілком могла би позначати зустріч такої пари. Або ж Цією парою могли бути й інші літературні прототипи, що потрапили на картину Пимоненка з а, утім, послухайте самі цей фрагмент. Слухай, що вчинилось. Страх мене бере й тепер. Лишенько, таке зробилось. Трохи, трохи я не вмер. Це знаменитий дует Одарки та Карася з опери Семена Голока Артемовського Запорожець за Дунаєм. Як бачите, тут також відтворено класичну ситуацію, коли підстаркуватий козак гульбени в усю ніч, і під ранок дружиненька влаштовує йому маленький апокаліпсис. Тож ж, оця тема повернення з весілля, або ж взагалі моменту, коли жінка бере під контроль чоловіче прагнення продовження банкету, класична для української культури. Вона цікава своєю чоловічою карнавальністю, яку намагається взяти або бере під контроль жінка. Але ж погодьтеся, що у росіянських художників йдеться про дещо значно гірше, про дещо реально болюче, трагічне і травматичне. Але погляньте на ці обличчя. Дівчина перешкоджає під батькові, але на її обличчі радше грайливість, ніж розпач. Здається, це лише частина ритуалу, а не маленький апокаліпсис. Зовсім не так у Баковського. Жінка тут у розпачі і зневірі закриває від чоловіка вхід до кабака, де той просаджує останнє сімейне майно. Вони явно у злиднях, і ясно, що це заслуга пияка. Жінка розхристана, вона у відчаї. І, хоч вся її увага на чоловікові до неї лине не доглянуте хлопченя, явно син цього паяка, він не стискає колока, як цей малий бунтар з картини Горохова. Ні, він тут безсило спостерігає за тим, що ж буде далі, сам боючись батька. А той із зарослим давньою щетиною обличчям, одягнутий у рам'я, він ні за що не зупиниться, доки знову не уп'ється до безпам'ятства. І знову повториться звична для їхнього життя жалюгідна стусанина. Правда ж, це не те саме, що на картині Пимененка. не той рівень відчаю, не той жанр картини взагалі. Але картина Івана Горохова усе ж страшніша. Її ви не знайдете на сторінці художника у Вікіпедії, лише згадка є, назва запив. Горохов був другорядним передвижником. У його доробку є все та ж салонна обнажонка, все той же миленький бідермайер, натюрморти і навіть щось подібне до імпресіоністського пейзажу. Соціальний реалізм передвижників проявляється у нього хіба в оцій роботі. Відверто кажучи, вона здається доволі слабкою, та ще й збереглася поганенько. Фігура чоловіка нагадує якогось злого духа з пляшкою, чи то, може, з пляшки. Усі образи страшенно промовисті аж до повної тенденційності. Але зараз мова не про майстерність. Горохов показує загрозливу картину білогорячічного буйного загулу. Картину, яку ця великоросійська крістянська сім'я бачить не вперше. Батько щойно увірвався в ізбу, але миттєво напружилися всі. Старший хлопчик став між цим демоном в оплоті та матір'ю, стиснувши кулаки. Налякане дитя горниться до засмученої похнюпленої матері, а поряд плаче найменшеньке, жахливий відчай родинної руїни. Подібне враження руїни лишає і ця картина корзухіна, але тут найстрашніше вже сталося цей пияк із буйних, про що свідчить перевернутий стілець на підлозі, а також інші розкидані речі. Вочевидь, він щойно бурхливо реагував на претензії дружини, і художник фіксує мить його миттєвого заспокоєння. Він уважно дивиться на дружину в якійсь нарочито неприродній позі в маніакальному приступі власної п'яної величі. А от її вигляд свідчить, що над нею коїть насильство. Вона потупила очі, мислячи власну гірку думу і певно очікуючи на неминучу розв'язку. Їй нікуди подітися від буйного п'яного, судячи зі всього, він солдат. Цілком можливо, що вони вже десь далеко від її родини, тому вона просто мусить терпіти адже. Бог терпє і нам вілєл. Подивіться лише на її упосліджений, смиренний вираз обличчя. Він дуже подібний до образу цієї жінки з картини Горохова, і правда ж, це зовсім гатінше, ніж пимоненківські жінки, поряд із п'яницями чи підпилами на весіллях козаками і гречкосіями Айвазовського, та того ж таки Пимоненка. Але давайте дивитися далі. Далеко не завжди жінка є жертвою цього великоросійського пияцтва. Є митці, які чи не гостріше ставили питання, насильство п'яниць над дітьми. Яскравий приклад тут картина новачок Івана Богданова. Тут п'яний в дим майстер, судячи з решток шкіри на підлозі, ймовірно, чоботар, вчить життю хлопчика-підмайстра. Судячи зі всього, він щойно отримав прочухан і плаче. Майстер щось п'яно гундосить, одна його рука безживно висить, іншою він щось сигналізує. Художник не лише правдоподібно зображає п'яницю, але й натякає на те, чому русські вещі в усі часи були жахливою якості. Адже тут чоботи робить алкоголік і дитина, звідки ж взятися цій якості. І ще один з-поміж другорядних художників кінця 19 століття, Міхаїл Ватутін, написав подібну роботу, вихователь. На цій картині ще один алкаш-майстер під рюмочку водочки вчить життю бідолашних малих, але вже двох, і вони, судячи з їхньої жестикуляції, боячись неминучої розправи, перекладають вину за якийсь проступок одне на одного. Це картина не лише про п'яне насильство, а ще й про приниження та виховання через побої. От і щось дуже схоже на ремінь лежить перед ногами вихователя. Діти стоять на колінах перед ним як справжні раби. Що ж? Промовиста картинка просто тобі додатковий коментар до тройки Василія Пірова, на якій також акцентовано на дитячому в жорстоких московицьких містах. Але в Пірова є й дещо ще цікавіше, ніж ця знаменита картина. І ще в далекому, 1861 році, ще на початку своєї кар'єри, він пише цю картину, сільський хресний хід на Великдень. Це класична антиклерикальна робота Пірова. Але він деконструює повагу до духовних осіб, до церкви через сатиричне зображення п'яних священників. Піров нещадний, він показує, якими ж п'янючими є служителі культу, наскільки це взагалі абсурдно і бездуховно і як по правді сказати жалюгідно. Очевидна річ, Піров тут не показує якийсь милий водовіль. Ні, він нещадний. Це реальна критика церкви та й загалом російського общества. Подивіться на ці п'яні морди, на цих обірваних покидьків, які не знають нічого, крім пияцтва. От дядько в рванині п'янючий настільки що несе ікону в перевернутому вигляді. А отут хтось допився до безпам'ятства, а ось дівчина поливає водою якогось священника. Ох, як казав Гоголь Русь, тройка, куди ти ні Чи ж здивуєтесь ви, якщо я скажу, що за цю картину Піров попав на виріс до влади, гранично чесне зображення правди життя? Викликало протест офіційних медіа, критики, а також, звісно, церкви. Картина була знята з виставки товаріщества заохочення мистецтв 1862 року, а також заборонена до показу та відтворення. Як то кажуть, правда очі коле. Піров писав не лише подібні жанрові роботи, ось його зображення самотнього п'яниці, картина гітарист Бобиль. Тут показане сумне та невеселе життя підстаркуватого Холостяка, який все нижче опускається в суспільстві і допомагає йому на цьому шляху бухло. Щось подібне маємо і на картині Владіміра Маковського Пияк. А от останній кабак біля застави іще одна картина Пірова, і її фішка, на перший погляд, непомітна та й незрозуміла. Ми бачимо двоє саней перед кабаком, в приміщенні горить світло, тож ті, хто приїхав на санях в кабаку. Але при уважнішому розгляданні впадає в око те, що на одних із саней сидить мала дівчатко. Дитина кутається в хустку та такий сякий одяг і дивиться просто на глядача. Мовляв, я тут скоро замерзну на цьому морозі, бо мій батько бухає в кабаку, і нікому мене зігріти. Я сама, зовсім сама, про мене всі забули. Довкола безкінечна ніч, і самотня дитина в цій ночі як символ покинутості. Але хтось запитає, чому ж батько неодмінно упився в тому кабаку, і дівчинка залишена тут на призволяще? Хіба ж не може він там, припустимо, вечеряти, і зовсім скоро він вийде до дівчинки і вони поїдуть додому? А все просто. Може, це і не очевидно, але задача кабака на відміну від шинка або корчми. Винятково споювати своїх відвідувачів хмільними напоями. Цікаво, що історики якраз із поширенням кабаків і пов'язують процес споювання так званої Великоросії, а згодом, на жаль, і часткової України. Ясна річ, алкоголь здавна був відомий мешканцям як українських земель, так і територій, на яких постало Московське царство. Зброджений алкогольний мед, пиво та вино були поширеними напоями – Утім, з часом їх почали заступати інші напої, дистиляти, які робили пияцтво значно небезпечнішим соціальним явищем. Утім, традицію московицького пиття до безпам'ятства відзначали на московщині ще з давніх давен. Так, саксонський мандрівник Адам Олеарій або Олеаріус, який відвідав Московію в першій половині 17 століття, писав про їхні алкогольні звичаї таке. Московити віддані пияцтву більше будь-якого іншого народу у світі. Коли вони не в міру нап'ються, то як неприборкані звірі, несамовито віддаються всьому, до чого їх спонукають їх пристрасні бажання. Порок пияцтва однаково поширений у московицькому народові в усіх станах: між чоловіками і жінками, старими та малими, духовними і світськими, вищими та нижчими. До такої міри, що вигляд п'яної людини, яка валяється в калюжі, тут явище звичайнісіньке. Ну і помилуйтеся на цю гравюру з книги Олеарія, на якій показано типову московицьку паятику. У тому-таки 17 столітті сербський священник Юрій Крижанич писав, уже цитовано на початку: ніде на світі, окрім однієї московської держави, не видно такого мерзенного пияцтва. Вулицями у Бруді валяються чоловіки і жінки. Миряни і духовні, і багато від пияцтва помирають. Тож є сенс здивуватися, що 200 років по тому Василій Піров також зображував п'яних худим священників як типових представників Homo московитікус? У чому ж причина такого жахливого, нестримного, закріпленого в культурі пияцтва, яке так вражало іноземців? Історики вважають, що це була цілеспрямована державна політика вичавлювання з народу грошей на розкоші для царського двору та для армії на подальші завоювання. З 1474 року виробництво та продаж усіх алкогольних продуктів на Московії поставили під жорсткий контроль. Алкоголам дозволялося або торгувати на відкуп, сплативши державі щось на кшталт ліцензії, або ж сплачуючи високі податки. Але найчастіше держава витискала конкурентів, нав'язуючи державні кабаки, що з часів грозного стало трендом. Історик Іван Прижов стверджував, що під впливом поширення кабаків у великоруського народу мало-помалу склалося нове правове життя: що не пити, так і на світі не жити. Характерно, що йдеться тут саме про великоросів, України ці норми не стосувалися, і це важливо. Адже на Московщині ще з часів Івана Грозного, утримувачем кабаків, спускався план, за невиконання якого кабачник міг сам стати на правьож, тобто його щодня могли бити палицями по ногах на площі, поки він не віддавав борг. Тобто споювання народу покладалося на виконавців. Від кінця 16 століття збереглося чимало донесень обласних воєвод про те, що кабаки розоряють народ. Але у відповідь на ці нанесення московський уряд повідомляв, що вони пишуть не по справі і погано дбають про державні прибутки, тобто, якщо так цитувати документи тої доби. А питний збір наприкінці царствування Єкатеріни II, за даними істориків, склав понад третину усієї дохідної частини бюджету імперії. І так було невостання. У 19 столітті кабаки, тобто саме алкогольні точки або ж наливайки. Масово поширюється по селах. У 1852 році шинків по всій імперії було близько 78 тисяч, а вже 63-го року їх кількість росте катастрофічно, невдовзі перевершивши півмільйона. На початку ХХ століття більше третини доходів щорічного держбюджету становила саме виручка від торгівлі горілкою. Тобто державі було банально вигідно присаджувати великоросів на стакан в подальшому їх експлуатуючи. Чому ж я кажу саме вілікаросів, а не українців, латишів або фінів? А це показує статистика. Наприкінці 19-го на початку 20-го століття найбільш петущою губернією Росії була московська, що давала дохід від горілки в 1885 році 20 мільйонів золотих рублів, а в 95-му вже 25 мільйонів. За нею йшла столична губернія Петербурзька, 14,6 мільйонів рублів. На Уралі найбільш п'яною за розмірами. Споживання горілки вважалася Пермська губернія, майже 6 мільйонів рублів, яка тоді включала територію нинішньої Свердловської області Росіянської Федерації. Хтось із моїх опонентів тут може згадати дещо дивний образ Тараса Шевченка, який йому останнім часом прямо чи непрямо нав'язують. Мовляв, Тарас був не лише пророком і поетом, а ще й славним гультіпакою, та ніде правда діти пияком. Але мені є що відповісти на ці закиди. Дійсно, Шевченко випивав, а особливо в хорошому товаристві. Але він не був алкоголіком, хоч як комусь це хотілося вважати за істину. Ні, ставлення Шевченка до алкоголю чудово ілюструє його щоденник. У щоденникових нотатках періоду солдатства Шевченко нерідко дивується тій скотинячій мірі пияцтва, поширеній серед великоросів. Зокрема, він описує свій конфлікт із поруччиком. Компаньйоном, який за щось третирував Тараса Григоровича, і вимагав від українського генія горілки, так що тому довелося поїти і його самого, і решту русських офіцерів. Мрецький п'яний, такий епітет Тарас Григорович не раз застосовує у своєму щоденнику до русських воїнов, показуючи, наскільки це явище було системним. Та ви й самі можете в цьому переконатися, прочитавши Шевченкові щоденники. Він чітко усвідомлював різницю між святковим питтям українців та повсякденним питтям московитів, це видно. І наслідки цієї звички повсякденного пиття відчутні на Російській Федерації, і дотепер, також у двадцять столітті ніякі халтурі на Деата, Коротаєв АВ – в статті Алкогольна катастрофа і можливості державної політики щодо подолання понаднормової смертності від алкоголю в Росії б'ють в набад. Я цитую алкогольні проблеми Росії обертаються колосальними людськими втратами і завдають серйозної шкоди соціальній сфері, демографічному та економічному розвитку. Згідно з експертними оцінками, алкоголь є прямою або непрямою причиною. Причиною близько півмільйона смертей росіян щороку. По суті, мова йде про гуманітарну катастрофу, не помічену ні російською владою, ні міжнародною спільнотою. І знову ж таки, це не вигадки австрійського генштабу, це реальна стаття реальних русських учених катов. Хоча ніде правди діти, паяцтво все ж не є винятково росіянською проблемою. Хоча це й не набрало масштабів національної трагедії. Але ж Україна також не є нацією тверезості згідно з соціологічним опитуванням, проведеним серед українців у травні 2023 року. 82% учасників опитування вживають алкогольні напої. Утім, регулярно або доволі часто це роблять лише 18%. Для 16% респондентів вживання алкоголю є важливим способом розслабитись та відпочити. 28% опитаних зізнаються, що збільшили вживання алкоголю після початку повномасштабного вторгнення. Утім, не все так жахливо, як може виглядати на перший погляд, адже нам є з чим порівнювати. Так, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, оприлюдненими на початку 2022 року. В Україні людина старша за 15 років у середньому випиває 8,6 літра алкоголю щорічно. Тож алкогольна залежність в Україні. Виявилося не наймасштабнішою серед європейських. Серед 39 країн, які досліджувались, Україна посіла 35 те місце за обсягами вживання алкоголю. Утім, тут може не враховуватися самогон, який не проходить державної статистичної фіксації. Але якщо ми говоримо про сучасну Росію, то справи там незміримо гірші. Я не схильний вважати українців найтверезішою нацією у світі, але ж можна порівняти. Хоча й еквівалентних прямо таки даних в доступі відкритому я не знайшов за попередні роки. Були відмітки 13-15 літрів на рік, але врахуйте, що суттєва кількість російського населення це мусульмани. Але я знайшов дещо навіть цікавіше за усередину статистику за даними доповіді громадської палати Російської Федерації під назвою зловживання алкоголем у Російській Федерації, соціально-економічні наслідки і заходи протидії. Від побутового пияцтва та алкоголізму в Росії на рік помирає 75 тисяч людей. Всього кількість смертей, так чи інакше пов'язаних із вживанням спиртного, сягає щорічно 500 тисяч випадків. Як випливає з судово-медичних експертиз, дві третини людей працездатного віку, які вмирають в Росії, вмирають нетверезими з підвищеним вмістом алкоголю в біологічних рідинах. Кожна четверта смерть у Росії прямо або побічно пов'язана з алкоголем, близько 30% смертності серед чоловіків і 15% серед жінок через алкоголь. За даними МВД, близько 80% вбивств на Росії відбувається в стані алкогольного сп'яніння зловмисника. Половина убитих людей в момент здійснення над ними злочину перебували в п'яному стані, ну і так далі. Як на мене, дуже промовиста статистика, яка досить суттєво відрізняється від наших реалій. Але як же так сталося, що руски настільки міцно сидять на пляжці, що за століття соціальної критики алкоголізму не змінилося геть нічого? Вони продовжують бухати й далі. Все просто, але водночас сумно. Виявляється, в всіросійському алкоголізмі у тому, проти чого протестували науковці та митці? Завжди була зацікавлена держава. Точніше, це стало московицькою нормою якраз за часів Івана Грозного, який запровадив державні кабаки. Вперше ця назва кабак застосовується 1563 року, тобто цю дату слід вважати початком саджання русських на бутилку. Справа в тому, що, на відміну від корчем та шинків, в кабаках лише наливали бухло, а не кормили. Тому то й батько цієї бідненької. І, схоже, що приреченою на холодну смерть дівчинки, найпевніше валяється мрецьки п'яним під столом у шинку, адже навіть закусити йому особливо нічим було. Та й чи потрібно йому це було? Органами держуправління на кабаки було покладено обов'язок приносити певний розмір виручки, оклад, який мав збиратися з них за будь-яких умов і обов'язково з прибутком проти колишніх років. Те, що розпочав нав'язувати Іван Грозний, за словами історика Прижова, талановито продовжив Пьотр I цитую «Пьотр, що у серпні 1698 року повернувся з подорожі, вішав на шибеницях крамольну Москву і розпочинав свої реформації, засобом до його реформаторських витівок, як і раніше, служили кабаки. Про насильницьке насадження Петром I дикого пияцтва у вищих верствах росіянського суспільства, і, зокрема, серед жінок, писав іще один росіянський історик Ключевський. Так, це той, що говорив государство пухла, народ хірєл». Ну от, тепер народ ахірєл, а государство опухло до тої міри, що невдовзі на них чекають величезні контрибуції та десятиліття принижень. А все тому, що повелися на огидного карлика при владі. Що ж, руски люблять страдати, і вони неодмінно отримають своє. Адже недарма московська держава, як би вона не називалася в той час на папері, століттями свідомо споювала свій народ. Зокрема, щоб залучати кошти в бюджет через государственні кабаки, а цей бюджет більшою мірою йшов якраз на розбудову армії. Побічним наслідком такого всенаціонального споювання було не лише завоювання нових територій та геноцид цілих народів, наприклад, черкесів. Судесущий алкоголізм сформував суспільну апатію та ефективно душив протестні активності в усі часи. Адже не дарма росіянський історик Похльопкін наводить широко відомий афоризм на підтримку алкогольної політики, який приписується Єкетіріні II. П'яним народом легше керувати? Хіба хтось посперечається? Тобто споюючи власну націю, Іван Грозний і Петр І іще й формували імперію? Оце так огидний і вічно п'яний Уроборос. З чим же іще можна це порівняти? Тож хіба когось здивує те, що п'яниці в росіянському мистецтві це жахливі агресивні чоловіки, які чинять насильство над рідними та загалом слабшими, які зневажають духовні норми, традиції та цінності? Тоді як, парадоксальним чином, в українському мистецтві такі чоловіки, здебільшого старшого віку, алкоголь їх не оскотинює, а навпаки, доповнює їхнє втомлене життям свято. А вам як здається, чи дійсно в Україні були не настільки жахливі проблеми з алкоголем, як у наших сусідів? Чи знаєте ви якісь факти, що підтверджували, або ж навпаки, спростовували уявлення про таку різницю між нами? Пишіть про це у коментарі. А я тим часом нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Нині триває збір на шифровані радіостанції для охорони найновіших українських літаків. Саме тих, про які ви подумали. Тож у описі є посилання на збір групи 35. Він великий, але ми все впевненіше просуваємось до його досягнення.